Друзі, вітання усім із Чернігова. Добрий день, а можливо вже вечір. Час такий, що вже починає темніти у Чернігові. І час футбольний, 17:00, зовсім скоро Десна прийматиме Олімпік у матчі 10-го туру Чемпіонату України. З вами тут в Чернігові для вас працює Володимир Звєров. І я сподіваюся, що вам біля екранів телевізора трошечки тепліше, ніж тут у місті, оскільки вже така, ви знаєте, погода відповідна, як бачите, по уболівальникам і ультрас Десни це видно. Десна приймає Олімпік, і це матч, в якому команда, яка на другому місці в чемпіонаті України, приймає команду, яка перебуває внизу турнірної таблиці на останньому місці. І ця команда, почнемо з її складу, Олімпік у такій формації і в такому складі вийшла. У воротах перший номер Володимир Кринський. В захисті 42-й Євген Пасіч, 4-й Дмитро Гришко, 13-й Іван Зодько, 47-й Роман Вантух. Півзахисники 44-й Євген Цимбалюк, 9-й Євген Завійський і 89-й Сергій Політило. Це трійка центральних авів. Принаймні так передбачалося перед матчем. Подивимося, як буде в грі. Крайні хави 41-й Євген Пасіч, 19-й Максим Тейшера. Ну і форвард 99-й Джефрі Чарльз. Це його дебют у основі, але не дебют у чемпіонаті. Подивимося, нігерійський нападник вперше виходить у старті Олімпіка. Десна, господарі. У воротах 44-й Євген Паст. У захисті 45-й Денис Фаворов. 32-й Максим Імереков, 17-й Андрій Гітченко і 22-й Андрій Мостовий. Незмінна четвірка захисту основна. Центральні хави 7-й Владислав Огиря, 90-й Андрій Богданов. Крайні півзахисники 11-й Владислав Калітин, це 9-й Орест Кузик. Ну і два форварди. 13-й Дмитро Хльобас і 10-й Олександр Філіпов. Це команда Олександра Рябоконя, головного тренера, головний тренер Олімпіка Висенте Гомес. Ну і, звичайно, вся увага сьогодні на... Є кілька людей, які особливо увагу, в тому числі Дмитро Хльобас, який активно розминався. Він забив дубль у ворота Маріуполя у минулому турі. Десна на виїзді перемогла в Маріуполі з рахунком 4-0. Ну і Хльобас, який не є на старті сезону основним форвардом Десни, взагалі основним футболістом, Рябоконь йому довірив вихід у старті. Команда зіграла в два форварди, і ці два форварди забили. І Дмитро Хльобас, і Олександр Філіпов відзначились дублями. І, звичайно, Десна у дуже-дуже прекрасному і турнірному, і емоційному настрої підходить до сьогоднішнього матчу. А зараз ще більше емоцій буде. Десятий тур УПЛ – це передостанній тур перед другим колом першого етапу чемпіонату України. І
12 команд, буде зіграно 11 турів. Зараз вже стартував 10-й і, відповідно, вже десь якийсь аналіз можна буде проводити після 11 турів, коли команди зіграють одна з одною, коли команди проведуть уже ось цю половину першого кола до розподілу на шістки. Ну і в Десни друге місце і 17 очок. 5 перемог, 2 нічиї, 2 поразки. І команда дуже мало пропускає. 4 пропущених м'ячі, 13 забитих, але Олімпіка, ось цього тренера ситуація більш проблемна. Вісенте Гомес лише місяць тому прийшов. До речі, за його уже каденції короткої поки що в Олімпіку команда набирає очки, причому на виїзді, і перемогла у ФК Львів. І були загалом в Олімпіка покращились результати. Якщо брати відносно того, як команда жахливо стартувала у національному чемпіонаті. Ну і Олімпіка після 9 турів 5 очок. Одна перемога над Львовом, 2 нічиї, в тому числі з київським «Динамо» у першому матчі Олексія Михайличенка, ну і 6 поразок. І у кожного свої завдання, у кожного свої проблеми. Ось поки що без проблем розпочинається цей матч, принаймні для одного з братів Фаворова. Артем Фаворов показав нам трошки міміки, гарного настрою. Непогано. Непогано працює м'язами обличчя менший із Фаворових. Його брату старшому зараз потрібно всіма іншими групами м'язів на полі попрацювати. І от він наближається до м'яча, одразу ж головою скидає, обриває цю атаку Олімпіка. Першу атаку. Отже, Десна. І Десна одна з найбільш таких цікавих команд по старті чемпіонату і одна з найбільш парадоксальних. Я сказав, що у команди 5 перемог, 4 з них здобуті на виїзді, всі 4 виїзні матчі команда Олександра Рябоконя виграла. І за цим показником вона має 12 очок і ділить все лідерство в чемпіонаті, віртуальне лідерство із Донецьким Шахтарем. Зате дома просто, не знаю, якийсь не фарт, часом іноді жах, іноді об'єктивні причини, але Десна із 4 матчів виграла лише один. У другому турі, тут у Ворскли, а ще була поразка в найпершому матчі, в найпершому турі від ФК Львів 2-3 і нічиї. 0-0 з Карпатами, 0-0 з Колосом, ну, порівняйте результати. Перемоги виїзні над Маріуполем 4-0, над Олександрією теж з крупним рахунком 3-0, над Динамо Київ 2-1. Ось це результати чернігівської команди на виїзді у цьому чемпіонаті. Ну і ще була одна перемога виїзна над Дніпро 1 рахунком 1-0. Ну і вдома. І команда дуже багато говорила на тижні про це. От відчувається з роздягалень такий запах того, що команда заборгувала перед своїми вболівальниками. І команда сьогодні для тих, хто прийшов на стадіон, ну і для тих, хто вболіває за Десну біля телевізора, має показувати хороший результат і набирати очки. Адже Десна уже потихеньку за ці всі тури стала фаворитом ось таких матчів, хоча багато тренерів і аналітиків українського чемпіонату говорять про те, що, мовляв, є Шахтар, Динамо, є всі інші, і всі інші команди приблизно однаково рівні, але ми бачимо, що однаково-однаково деякі показують і гру, і результат. І от Десна, набравши 17 очок, має стільки ж, як і київське Динамо, ну, можна сказати, ділить друге-третє місце, але формально Десна на другій позиції. І з такою позицією вона може зберегти у разі сьогоднішньої перемоги. Атакує зараз Олімпік. Перший момент, була можливість подати з лівого флангу політило. А такий удар відбувається, причому удар відбувається не у бік воріт. Перший момент Джефрі Чарльза, нігерійському нападнику, не дали пробити. Він сьогодні вперше в основі, я сказав, не так давно він. Взагалі приїхав, підписався в Олімпік. Аут для Десни на 4-й хвилині. М'ячем капітан. Фаворов той, який в старті чекає зараз, поки арбітр дасть сигнал. Там були проблеми певні у Максима
Імерекова. Він вступився. Центральний оборонець Десни. І дуже неприємний біль ось цей в суглобі, так в коліні, схоже, що заважає комфортно рухатися на полі зараз Імерекову. Лікарі його виводять за межі поля, і дуже важкий і важливий епізод, оскільки Імереков, безумовно, основний футболіст, футболіст, який не пропустив ще жодної хвилини у цьому чемпіонаті, тому зараз його поява і його повернення на футбольному полі надзвичайно важливе. Роман Вантух на лівому фланзі, хованець Академії Київського «Динамо», його, безумовно, дуже добре знає його новий тренер Вісенте Гомес, який працював у «Динамо» U19, U21, потім, пам'ятаємо, був помічником Риброва і навіть трошечки помічником Хаскевича, але все ж таки основну свою роботу Вісенте Гомес виконав як людина, тренер з U19, U21, і він, звичайно, дуже добре знає по тим матчам Романа Вантуха, який, до речі, в Академії Київського «Динамо» був, грав здебільшого у півзахисті, а тут уже у дорослому футболі виконує роль оборонця. Гришко упав на газон, проти нього порушили правила. Форварди Десни. Ну, звичайно, уболівальникам чернігівської команди після хороших загалом результатів і хороших виїзних матчів, і перемоги над «Динамо», і після феноменально успішного, як для УПЛ, виїзду в Маріуполь, звичайно, їм хочеться, щоб команда з перших хвилин пішла в ролі фаворита в атаку, але «Десна» – це та команда, яка більше любить вичікувати, та команда, яка більше розраховує на швидкість контратак, і, можливо, десь це і є такий план, оскільки вони дають Олімпіку розігрувати м'яч. Олімпіку, до речі, потрібно теж грати, що називається, першим номером. Олімпіку треба контролювати м'яч, набирати очки. Ситуація така, що команда є не абсолютом, але аутсайдером чемпіонату. Зараз Кринський пішов в обіграш. Філіпов був близький для того, щоб забрати у нього м'яч. Перший момент привіз сам собі вратар Олімпіка, і Філіппо одразу ж пішов ще раз його пресингувати. Знову не дуже зручна передача і точна на 100% передача Кринського. Пас у боротьбу, який, на щастя, для нього його команда ж виграла. Олімпік за рахунок дрібного пасу пересувається і доходить практично до тієї точки, звідки вже можна подавати. На правий фланг, ну, може буде перша подача з цього флангу, і знову загубили захисники Джефрі Чарльза, який у попередньому епізоді, подивіться, цей нігерець постійно зустрічається з м'ячем, насправді хоч і не вийшов у нього удар в першій ситуації, але загалом непогано відкривається Чарльз, і зараз він чекає ще одну передачу, Чарльз, біє стійка! Ну, ось ці проблеми Десни в обороні, ця активність, і те, як відкривався форвард Олімпіка. Дивіться, височений 1,92 Джефрі. І те, як його губили захисники, це все призвело до удару стійку, до першого моменту біля воріт Десни. Загалом моменту заслуженого, по тому, як напрацював Олімпік. Ну, можливо, якщо й не на гол, то точно на ось цю небезпеку. Знайомтеся ближче. Перший вихід в основі футболіста із таким світським іменем, може навіть графським десь, Джефрі Чарльз. Олімпік знову з м'ячем, дуже швидко вони собі повернули. Чарльз скидає і рукою підіграв собі Сергій Політило, показує головний арбітр Юрій Можаровський. Політило засмутився, оскільки перспективна атака була обірвана, та схоже, що таки дійсно не плечем, а саме рукою Політило віддавав передачу, чи то собі на хід, чи намагався одразу ж підіграти партнеру. Під пресингом Імереков виконує незручну передачу. Удар по воротах, і пас тягне, і пас далі забирається м'яч після удару Максима Тейшери. І проти
проти Євгена Паста порушує правила Євген Пасіч, який просто таки налітає зараз на воротаря Десни. Подивіться, ще один момент Олімпіка. Сам же Паст віддав неточну передачу. І Мереков тільки погіршив ситуацію. Максим Тейшейра побачив, що є можливість пробити. Класний удар майже з 30 метрів. Паст відбив. Паст відбив зручно для форварда, який набігав. Але подивіться, воротар Десни встиг підвестися, був першим на м'ячі. Не знаю, чи зафіксував би на 100%, але принаймні точно, як мінімум, вибив би кудись, фіксував би, якби Пасіч не порушив правила. Безперечно, гра проти воротаря у зоні близько біля воріт карається арбітром штрафним ударом. Олімпік другий момент створює, 10 хвилин не минуло у Десни. Поки що найкраще, що було в атаці, це помилка воротаря Олімпіка, який далеко вийшов. І Десні необхідно розібратися якось своїм центром поля, розібратися, не давати можливість Олімпіку, якщо вони хочуть, звичайно, взяти ініціативу до своїх рук, не давати можливість Олімпіку розігрувати м'яч в центрі поля. От Десна за рахунок пресингу, за рахунок роботи на чужій половині поля може створювати свої моменти, може створювати свої якісь комбінації для виведення когось на ударну позицію. Перше чергу, що звернуло увагу сьогодні по стартовому складі Десни, і це, напевно, велика несподіванка, оскільки не було ніякої інформації ні про проблеми Єгора Картушова, ні про пошкодження, але Єгор Картушов, крайній хав команди Рябоконя у запасі, це людина, яка три результативні передачі зробила, асистентський хет-трик в минулому турі в матчі проти Маріуполя. І сьогодні він поступився місцем у стартовому складі. Ось Орест Кузик, один з крайніх хавів, ну і Владислав Колітвінцев, на якого передача йшла. Тому бачимо, що Олександр Рябоконь, незалежно від попередніх заслуг, вибирає зовсім інший план на гру. Як бачимо, що поки що Картушов у джокерській позиції серед інших запасних, ну а Десна без нього атакує. Богданов знаходить Кузика. Кузик, можна просуватися вперед. Передача на Мостового. Мостовий готує подачу. Подача йде низом на Філіпова. І Дмитро Гришко, капітан Олімпіка, вибиває на кутовий. Ось він, Єгор Картушов. Ну, погодьтеся, не часто побачиш таку ситуацію, коли, тим більше, в чемпіонаті України, коли людина робить асистентські хітрики, його залишають у запасі. Але це питання, яке не обговорюється, принаймні, до матчу. Я думаю, що після можна буде запитати у головного тренера Десни і про це рішення, і про всі інші. Зрештою, результат він вимагає будь-чого. От результат може прийти зараз. Перший момент Десни, і Мереков не зовсім вдався йому удар. Не зовсім. І він це показує своєю мімікою, але все одно, подивіться, дуже важко було голкіперу зорієнтуватися, куди полетить м'яч. Кринський спочатку в ближній кут від себе смикнувся, а потім побачив, що м'яч над ним летить і від землі. Все одно дуже небезпечно вийшли і опускався цей м'яч. Перший момент і Мерекова. Ще один момент, Кринський тягне. Ще один корнер буде. Оце вже сейв. Ось тут уже аплодуємо, так як Гришко аплодує своєму воротарю. Я думаю, ми і зараз так само погодимося з захисником Олімпіка. І знову Максим Імереков пробивав по воротах. Виграв він у Цимбалюка свою боротьбу. Виграв її дуже впевнено. Високий центральний оборонець Десни. Мостовий. Ну, з цією подачею значно гірше, ніж із попередніми. І Олімпік може трошечки розслабитися, а Володимир Кринський заспокоїтися. Його захисники кинули його на призволяще у першому моменті. Далі один із них, точніше півзахисник Цимбалюк, конкретно програв боротьбу Імерекову. І зрештою у 32-го номера було на два небезпечних моменти більше, ніж усіх його партнерів разом взятих. Огір'я отримує м'яч. Десна взяла його під свій контроль. Богданов. Прицільно високо грає Мостовий. Під пресингом м'яч повертають на Паста. Паст на Імерекова.
нападником на Огіра. Огіра сам перед ним був вільний простір метрів 15, але він вирішив віддати передачу. Ну і на Кузика запускає цей м'яч. Кузик. Кузик може зараз обігрувати опонента. Кузик. Кузик входить в штрафний баночок. Передача. Удар по воротах. Ну і треба було пробивати значно краще. Андрію Мостовому, який розпочав цю атаку класним пасом на Кузика. І подивіться, як набрав швидкість із глибини він. От зараз, поки Кузик фінтив, поки взяв на себе Пасіча. Мостовий виконав забіг метрів на 30-35. І на удар уже не вистачило не те, щоб сили. Всього 14-та хвилина матчу йде. Певно, якоїсь концентрації не вистачило, впевненості у своєму ударі. І Мостовий втрачає гольовий момент. Ну, дуже жваво у нас події розвиваються. Насправді матч не нудний. Вже 5 хороших ситуацій, в яких команди одна і інша могли забивати. Ну і загалом, ось цей, якщо проводити той аналіз чемпіонату України, то набагато більше команди б'ють по воротах одного одної, ніж у минулому сезоні. Це не лише стосується сьогоднішніх суперників, це взагалі стосується. Десна грала з Карпатами 30 ударів на двох. І так само в інших матчах чемпіонату України команди більше у цьому сезоні дають можливість грати одного одній. Команди більш активно і точніше в атаці грають. І зрештою це такий плюс, і це перевага нового сезону, сезону 19-20 над сезоном минулим. Вантух отримує м'яч, повертає його на Зодька. Вантух знову назад на Кринського. Тут таки Філіпа вчить виконувати свою роботу. Це одна з основних функцій десятки Десни, хоча, звичайно, форвард і мусить забивати. Філіпов у цьому сезоні підтверджує це твердження, якщо можна так висловитися. Дубль ворота Маріуполя у минулому турі вивів Філіпова значно вище у структурі, у таблиці найкращих бомбардирів чемпіонату. Зараз після цієї атаки Десни Кузик сигналізував, мовляв, у лежачого футболіста, у Зодька, який кинувся під м'яч, була рука. Подивимося, одразу два гравці кидалося. Дуже важко в цій ситуації розібратися. Подивимося, спробуємо з цього повтору. Ну, здається, над рукою пролетів м'яч. Рука Івана була за його корпусом на газоні. Тобто формально вона не збільшувала площу тіла, якщо дивитися з цієї точки, звідки Кузик робив передачу. Та й є певні сумніви по тому, чи влучив взагалі м'яч у руку. Так от Філіпов, 6 м'ячів у нього забитих. І у Марлоса 6, і більше тільки у Мураєса 8. Якщо говорити про основну функцію десятки Десни, від якого, звичайно, вболівальники за таку статистику уже очікують голів, ну чи не в кожному матчі. У сезоні минулому, 18-19, в УПЛ у Олександра Філіпова було всього 5 м'ячів забито, зараз уже 6. Це при тому, що минуло лише третина чемпіонату. Богданов на Фаворова. Сьогодні можна поки що без імені не уточнювати, хто Артем, а хто Денис, тому що Артем залишився на лаві запасних. Другий матч поспіль. Калітвінцев обробляє цей м'яч, скидає собі головою. Калітвінцев зміщується в центр. Готується подати, не дали йому точно виконати цю передачу. Все одно м'яч доходить до Кузика. Атака Десни на лівому фланзі. Огіря отримує м'яч. Повертає на Андрія Богданова. Хльобас. Хльобас поки що не знаходить для себе ударну позицію. Зараз він може обігратися з Калітвінцем. Теж два вихованця київського «Динамо». Дмитро Хльобас і Владислав Калітвінцев. Різниця між ними один рік у віці.
Розігрують швидко м'яч гості. Так само швидко їх пресингують суперники. На Вантуха йде передача. Роман йде в центр. Передача не дуже зручна, але Політило її прийняв. Далі йде пресинг. Політило знову перший. Не допрацювали зараз футболісти Десни у пресингу і мають зараз клопіт у вигляді атаки уже Олімпіка першої за такою відчутною, так, по кількості футболістів за останні хвилин 5-6. Напевно, Богданов цю передачу перехоплює. Богданов і тут перший на м'ячі, одразу швидко віддає пас, він читається. Читається Максимом Тейшейрою. Тейшейра направляв одразу в цьому такому підкаті м'яч уперед. Знову Максим Тейшейра, читається тепер його пас, ну і контратака Десни. Кузик на лівий фланг, там набирає швидкість Мостовий. Його збивають. Хитнув він на швидкості Пасіча, прибрав під себе м'яч. Той достатньо боляче зачепив захисника Десни. Дуже точне переведення на Калітвінцева. Калітвінцев один в один проти Вантуха. Калітвінцев. Калітвінцев. Передача. Ну, хитра передача, гостра передача, але не сильна. І не пішов в ту точку Філіпов, куди задумав Владислав Калітвінцев. Насправді, коли в таких випадках, коли читається удар на силу в дальній кут, зараз у Калітвінцева, можливо, не вистачило якраз такої осі для того, щоб закрутити м'яч сильно ударом у дальній кут, тому він віддавав трошки тоншу передачу, і вона все одно була достатньо гострою. Політило підключає Євгена. Пасіча. Два Пасіча у складі Десни. От я так в стартовому складі, як було у мене в протоколі, так двічі і прочитав, здається, Євген Пасіч. Звичайно ж, 41-й номер, це Геннадій Пасіч, 41-й номер, який грає правого півзахисника, який на початку матчу атакував Євгена Паста. Ось він. Сендику Маса дуже складне завдання витягнути Олімпік із дна. Власне, у донецької команди є з недавніх пір з'явився достойний конкурент ФК Львів, який на даному етапі почав падіння. І ФК Львів, який має 6 очок до цього туру, лише на одне більше, ніж Олімпіка. ФК Львів, який без будь-яких варіантів взагалі здобуття очок програв у Олександрії. Потім поступився якраз Олімпіку 0-1. І там матч був там дуже особливий. Розбірка аутсайдерів, так би мовити. Перед тим Львів програв Колосу. Ну і сьогодні, трошки пізніше, ФК Львів приймає Зорю. Тейшейра віддавав на Політило у штрафний майданчик, проникаючи передачу на екваторі першого тайму. Рахунок 0-0. Накрили всіх трьох оборонців Паста, всі три можливості для короткої передачі. І, звичайно, не ризикуючи, воротар Десни розігнав усіх своїх захисників, сказав, йдіть вперед, а сам вибиває туди, де фавор. Виграв повітря, почекав цієї скидки від Філіпова. Ще одна, як можна сказати, стіночка між Філіповим і фавором. Вони обігралися, втримали м'яч, втримали його під своїм контролем. Пішли в інший фланг,
до флангу так і не дійшли і забрали ці м'яч олімпійці. Джефрі Чарльз шукає підтримки, йде праворуч, сам же біжить у штрафний майданчик, спробувати замкнути. Передача йшла не на нього, а на Максима Тейшейру. Йшла туди на півколо перед штрафним майданчиком, нічого не вийшло, і контратака Десни. Кльобас. Кльобас чекає підтримки, Кльобас зміщується в центр, Калітвінцев стягнув на себе захисника. Зараз Калітвінцев отримав цей м'яч з передачі Кльобаса, побачив Кузика. Кузик був на дальньому куті вратарського майданчика. Знову м'яч до Ореста Кузика не дійшов. Дуже широко намагається в цих атаках грати Десна, переводити з фланга на фланг. Мінімум дрібних передач, мінімум коротких передач. Ну і мінімум такої взаємодії між гравцями атаки в короткий пас. Зараз вирішив зовсім не короткий пас, зовсім максимально довгий пас, можливо. Поспішив трошки Богданов з цим рішенням пробити по воротах. Він побачив, що Кринський вийшов з воріт, але вийшов не настільки далеко, та й удар Богданова був неточним. Виправляючись, спробуючи виправити свою помилку, Богданов зараз промазав по м'ячу в центрі поля. Не зміг перервати цю атаку Олімпіка. Валітило. Вантух. Цимбалюк на Гришка. Гришко закинув такий поганенький черпачок, дуже неточний. Політило. Це може і пробити звідси. Б'є Сергій Політило. Удар з дуже далекої відстані, хоча часу на підготовку було достатньо. По-моєму, футболісти Десни навіть не повірили, що Політило завдаватиме аж звідти удару. Навіть не наближалися до 89-го номера Олімпіка, тому що забити з 35 метрів. Політило були такі голи в чемпіонаті України за Чорноморець. Пригадуються божевільні удари його в першу чергу, але не цього разу. Фаворов програв верх Цимбалюку. М'яч відскочив до Тейшейри. Тейшейра не приклеїв його до ноги, випустив за бокову лінію. Ну і тут так само м'яч залишив в межі поля. Трошки краще Десна почала накривати футболістів суперника, коли ті наближаються з м'ячем, перетинають з м'ячем центр поля. Зовсім нема тих проблем тепер у чернігівської команди, які були на старті матчу, коли створювалася небезпека біля їхніх воріт. Гиря перервав цю передачу, перервав не рукою, суддя був поруч. Тож атака приймає положення на правому фланзі. В центрі відривається Політило. Пас іде назад на захисників центральних. Зодько. Гришко. Поганий прийом. Пасич, який помилився. Геннадій Пасич, який помилився на прийомі. Зараз намагався перервати цю передачу. Знову помилка під час розіграшу м'яча, і Калітвінцев вже чекає на фланзі. Калітвінцев йде на захисника, Калітвінцев випускає цей м'яч за бокову, від нього вилітає за межі поля. Три футболісти летіли одразу на 11 номера Десни, користуючись тим, що мало було підтримки і мало було інших футболістів у формі кольорів Іванського Інтера чи то Аталанти. Тому як краще, тому за Калітвінцевим простежили і дуже уважно.
Це другий матч сьогоднішнього дня. Ворскла з Маріуполем зіграли у Полтаві в нічию. 1-1. Ворскла зрівняла на 92-й хвилині. Команди з Полтави і Маріуполя поділили очки. Ну і сьогодні поки що також нічия, але до цього моменту вона могла бути. І ці очі, вони не вірять, що м'яч не залетів у ворота. Це Євген Пасіч. Дивіться, скільки пробіг. Ніхто так і не ризикнув стрибнути йому в ноги, забрати цей м'яч. Очі туру. Якщо можна буде робити якісь підсумки туру, писати якісь заголовки, то, звичайно, ця реакція може увійти у хіт-паради. А це лише 30-та хвилина матчу. І, думаю, найцікавіше ще попереду. Краще вперед. Вантух скидає головою в руки Кринського, все дуже спокійно. Чотири футболісти Десни пресингують на чужій половині поля. Ну і Кринський дуже невдало вбиває. Вбиває аж на практично на доріжки, які розділяють поле і ті трибуни, які, як кажуть, Чернігові мають бути скоро реконструйовані. Отже, ви бачите ось таку картинку з телебачення. Насправді глядачі сидять на трибунах, і глядачів достатньо багато. Прийшло на цей матч, і на кожен матч десь не ходить. Вони сидять якраз з того боку, звідки камера. Основна камера показує вам футбол. Філіпов заробив штрафний удар в оточенні кількох футболістів. Він пробивав і влучив руку одному з братів Пасічів. Буде штрафний для Десни. Дуже такий небезпечний тості, ви знаєте. Андрій Богданов біля м'яча. Це налаштований не так часто, як на закручування м'яча у штрафний майданчик, а як на сильну подачу удару. І схоже, що так воно і буде. Андрій Богданов ні. Буде по-іншому. Андрій Богданов розіграв і дав на Калітвінцева. Калітвінцев сходу не зловив цей м'яч, як слід. Він пролетів по регбійному вище воріт. 32-га хвилина. Розіграш Десни, який Олімпік, за яким Олімпік не встежив і який не сподобався головному тренеру чернігівської команди. Ну, можливо, сам розіграш і сподобався, але завершальний удар не так точно. Хльобас на Огірю скинув. У Хльобаса зорієнтував. У жодного ще сьогодні шансу вийти на удар. Жодного шансу пробити, жодного шансу створити щось в чужому штрафному майданчику або ж збіля нього. Він відходить у глибину. Передачі йдуть. Калітвінцев не точно віддавав туди глибше у штрафний майданчик. Ну і довгий пас на Чарльза. Ефрі Чарльз міняє сьогодні в основному складі Олімпіка Матара. Матара Діє, основного форварда цієї команди, якого поки що невідомих причин сьогодні немає в заявці. А у нас порушення правил в центрі поля. Лежить Тарас Завійський. І Дмитро Хльобас вийшов на арену зовсім не в тому амплуа, якому чекають домашні трибуни. Тут Мостовий боровся із спочатку Геннадієм Пасічем. Ну і далі епізод, де Хльобас спочатку зіграв м'яч, як мені здається. І вже потім вони зіткнулися з Завійським. Ну, ви знаєте, жовта картка у епізоді, в якому Хльобас був перший на м'ячі. Це, мабуть, занадто. Чарльз швидко вкидає аут, поки захисники Десни думали, що аут має належати їм. Атака Олімпіка, Тейшейра, Чарльз, удар по воротах і ще один момент 99-го номера.
після удару в стійку. Зараз пройшло десь хвилин 27-28 від того моменту. Зараз виходить на ударну позицію 99-й номер. Після того, як Тейшейра крутив захисників, всі дивилися на французького півзахисника Максима Тейшейра. Ну і направляв у дальній кут, не підкручуючи, прямим ударом, щічкою красиво намагався покласти Чарльз. Хороший, насправді, удар і хороше рішення, тільки трошки неточне. Удари у площину воріт 2-1, загалом 5-4. Все це на користь Десни, але ми пам'ятаємо, найкращий момент – це все-таки стійка Олімпіка. І момент Пасіча теж можна прирівнювати, коли він пробив повз ворота, вийшов на ударну позицію, теж можна прирівнювати до найнебезпечніших. З боку господарів поля це, звичайно, два удари центрального захисника Імерекова. Фаворо виплутався з непростої ситуації, яку сам себе загнав. Далі вже Огіря ще лівіше віддав. Тримає м'яч Кузик, і тут такий Орест Кузик його губить. Ніхто не може опустити м'яч донизу, але тільки зараз Богданов це робить. Власна Калітвінцева. Калітвінцева атакував Вантух і зрозумів задум 11-го номера. Богданов під довгу передачу налаштовується, бачить, що усіх закрили, тому він грає хитріше. Філіппов опустився глибоко в пошуках м'яча. Не класичний центр-форвард сьогодні. Олександр Філіппов міняється позиціями. Всі футболісти Десни от зараз біля штрафного чужого забирають м'яч. Гості і забирають так, що потім ще й дістається Цимбалюку. Євгену Цимбалюку дістається від Андрія Мостового, тобто занадто жорстко пішов повертати собі цей м'яч. І заробляє жовту картку, віддає йому Юрій Можаровський, причому досі на газоні Цимбалюк, дивимося, що сталося, перехопив м'яч. Геннадій Пасіч перехопив м'яч, віддав на Цимбалюка, Цимбалюк віддаючи цю передачу, отримав удар від суперника, ну і жовту від арбітра. Два попередження у Десни вже. Хльобас і Мостовий на картках. Ну і на цей період, на кінець першого тайму, навіть на середину, у минулому турі Десна вигравала вже у Маріуполя з рахунком 2-0. От вона, різниця між виїзними і домашніми матчами, це те, що ми починали трансляцію, згадок про статистику і з аналізу статистики, якийсь неймовірно парадоксальний для Десни, що команда 12 з 12 можливих має на виїзді, але вдома тільки 5 з 12 можливих. І сьогодні не скажеш, що на поки що переграє Олімпіки, поки що ці три очка. Зрештою, вони мають так чи інакше прийти до фаворита сьогоднішнього матчу, до команди, яка на другому місці в чемпіонаті. Ні, це не так. І гра абсолютно рівна і по моментах, і по ситуаціях, і взагалі по всім показникам. Поки що гра нічийна. Ну і тільки погано те, що рахунок 0-0. Калітвінцев головою продовжує цей м'яч, продовжує його політ. Хльобас закриває корпусом.
дозволяє йому вийти за межі поля. Чекає підтримки. Не дуже зручна скидка від Філіпова, як залишається у господарів. Можна спробувати залишити Фаворову, той як крайній захисник заточений на те, щоб далі вкидати аут, не коротко розігрувати, а туди в штрафний кинути. І Фаворов бере цей м'яч, правда, не розганяється. Трошки діє інакше, вкидає на ближчого Калітвінцева. Калітвінцев на мостового, мостовий готується, здається, під удар. Удар, рікошет і височенний стрибок, як на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Через стрибки у висоту, через планку стрибують. Так зараз, по-моєму, вигинав в такому стилі спину нападник Десни. Але шанси до цієї свічки дістатися були просто мінімальні. Ну і дуже важливі 5 хвилин зараз, найважливіше, 5 хвилин першого тайму за рівною гри, за рівного рахунку. Той, хто зараз вистрелить, той, хто зараз заб'є. І якщо, звичайно, хтось заб'є, отримує дуже велику ігрову перевагу на другий тайм, ну і моральну перевагу перед роздягальною. Тому, звичайно, настає такий період гри, у грі, де максимальна зібраність треба обом командам. І Мереков головою ледь не зробив гостру передачу вперед в атаку, вибиваючи просто цей м'яч. Вантух. А тут помилка. Тут помилка на прийомі у Політила. Політило пресингує одразу ж Філіпова. Гості відходять на свою половину поля. Але відходять не всі. Дуже грамотно розташовуються на чужій половині поля для того, щоб навіть тут в повітрі створювати небезпеку з тим своїм пресингом. Фаворов. Діагональ пройшла. Коротка, можливо, не така довга, як він задумав, не на Калітвінцева, але пройшла на Філіпова. Зараз вже Калітвінцев з м'ячем. Калітвінцев таки обігрує, але не дообігрує. Вперше, здається, пройшов цей фінт у Владислава Калітвінцева, коли він поліз один в один на опонента і близько до того, щоб пройти його. Тільки от так далеко, відпустивши від себе м'яч, шансів наздогнати його в полі вже не було. Вже мало обводок один в один. У цьому плані виділявся в багатьох моментах першого тайму хіба Максим Тейшейра, який дуже здорово розпоряджався м'ячем і мав... Мали з ним захисники Десни проблеми, коли той створював, коли той... Мовити, керував м'ячем у своїх ногах. Обводок від крайніх хай у Десни, від Калітвінцева, Кузика, яких в першу чергу чекають. Ну, напевно, від Хльобаса їх поки немає. Порушення в центрі поля, зупиняють атаку Десни, зупиняють Богданова. Фаворов. Мрекова. Богданов. Фаворов зміщується в центр. Яка передача туди на Кузика. Кузик непогано відкривався. Кузик навіть дотягнувся до м'яча. Це все під тотальним контролем. Ну, із оборонців. Олімпіка під тотальним контролем. Гана Пасіча, який повернувся за Кузиком, не загубив свого опонента по флангу і пішов за ним аж до штрафного майданчика. Максимально незадоволений Олександр Рябоконь. Вже в четверте, ми звертаємо увагу, напевно, як мінімум в четверте під час першого тайму на його емоції. Як інакше, мені не може подобатись те, що відбувається зараз на полі. Можливо, зараз би сподобалось, якби м'яч цей дістався до Калітвінцева. Шансів
Зловити занадто високу подачу Хльобаса у нього не було. Хльобас побачив свого партнера, побачив здорово, побачив вчасно, не виконав. Виконав не точно. Тужна дуель зараз Мерекова і Чарльза. Мереков налетів на нігерійця. Була боротьба, в ній падаючи оступився Чарльз. Рівень фолу зараз ми з вами спробуємо оцінити, був він чи не був на повторі. Ну і Мереков підштовхнув Чарльза. Арбітр був поруч, Можаровський поруч, розцінив це. Принаймні, так з першого разу я не почув свистка, розцінив це як боротьбу. Далі вже свисток пролунав після того, як Чарльз упав, крикнув і оступився, здається, ногу підвернув і зараз її підморожують. Віталій Балашов та інші запасні Олімпіка розминаються. Віталій Балашов в першу чергу як можлива опція вийти вперед на другий тайм. Звичайно, розміри Балашова не зовсім відповідають розмірам ось цього 99-го номеру Олімпіка, але схоже, що принаймні четвертий арбітр Костянтин Труханов ходив зараз із табличкою. Він показав, що 3 хвилини додано. Здалося мені, що можливо буде заміна. І не дотримається Чарльз, не втримається Чарльз у цьому матчі, але напевно, навіть якщо у нього якісь проблеми і треба буде заміну робити, напевно, Олімпік дограє без нього, а потім вже в перерві розберуться. Ну, хай там як, Труганов зрештою підійшов до Чарльза, поки відбувається гра, і дозволив тому, запитав того, чи все в порядку. Ось зараз, тільки зараз, четвертий арбітр дозволяє форварду Олімпіка повернутися в поле. Він спочатку вийшов у поле без дозволу рефері. Можливо, це така нова інтерпретація нещодавно нововведених правил. Ви знаєте, що тепер можна футболісту, якого замінюють, залишати поле у будь-якій точці. Ну, але виходити на поле без дозволу арбітра поки що не можна. Доданих хвилин уже половина часу минула, причому була ще й зупинка впродовж цих 3 хвилин, ну і атаці Десни, необхідний новий імпульс. Ви бачите, нічого не виходить, передача абсолютно нікуди. Ну і вже замучився один із асистентів Заур Курбанов, кого зараз бачили на екранах, вже він замучився піднімати той свій прапорець. Аут, аут, аут. Всі передачі в аут. Ну, не всі, так багато. Дуже багато браку і дуже багато неточних передач. Політило. Тримає м'яч в центрі поля. Проштовхує на Вантуха. Зодько. Ну і все. Перший тайм. Все в першому таймі. Перший тайм минув. 0-0. Багато моментів. Ще більше моментів не створених. Ще більше моментів, які потенційно могли б стати небезпечними, але через помилки під час останньої, під час підготовчих передач вони не створювалися. Загалом маємо 11 ударів Євгена Паставіко.
є класні сейви, є одна стійка. Ну і так само моменти Десни, моменти, в яких врятував Кринський. Чекаємо тайм другий. Друзі, повертаємося на футбольне поле у Чернігові, стадіон імені Юрія Гагаріна, і повертаємося ми разом з командами, які у першому таймі так і не забили один одному. І ось перша заміна у Десни. На поле з'явився Андрій Гідченко. Саме його ми побачили. І Андрій Гідченко, я бачу, що немає Максима Імерекова. Ну і на бровці так само ще й Артем Фаворов. Тобто подвійна заміна. Ні, Імереков є. Імереков є, а немає його партнера по центру захисту. Ні, все-таки всі є. Гідченко з Імерековим. Все правильно. Гідченко із Імерековим виходить на другий тайм. Одна заміна. Саме переміщеннями поруч із арбітром заплутали мене футболісти. Артем Фаворов виходить. Олександр Рябоконь випускає його на другий тайм. Випускає його і тепер... Тепер трошечки інакшою виглядатиме Десна. Не бачу я з того, кого нема, так це Ореста Кузика. Значить, відбулася ось ця одна зміна, і тепер трошечки інакше у Десни розташування футболістів. Ну, сподіваємося, сподіваються, напевно, вболівальники Десни, що покращиться гра цієї команди. У атаці в першу чергу, оскільки нічого гольового команда, крім двох моментів на початку гри, не створила. Філіпов зараз віддає на правий фланг, Фаворов в центр передачу віддавав. Передачу цю забрали футболісти Олімпіка. Ну і вперше м'яч дістався зараз до ніг Артема Фаворова, який віддав неточну передачу. Отже, Євген Паст у воротах Десни, 44-й номер, в захисті Денис Фаворов, 45-й. Максим Імереков, 32-й, Андрій Гідченко, 17-й, Андрій Мостовий, 22-й. В центрі поля 7-й Владислав Огиря, 90-й Андрій Богданов і 19-й Артем Фаворов. Ну і атакувальна трійка, 11-й Владислав Калітвінцев, 10-й Олександр Філіпов і 13-й Дмитро Хльобас. Олімпіка без замін. Володимир Кринський, перший номер у воротах. Євген Пасіч, 42-й, в захисті. 4-й Дмитро Гришко, 13-й Іван Зодько, 47-й Роман Вантух. Це оборонці, півзахисники, 44-й Євген Цимбалюк, 9-й Євген Завійський, 89-й Сергій Політило, Геннадій Пасіч, 41-й, 19-й Максим Тейшейра, ну і форвард 99-й Джефрі Чарльз, який мав пошкодження наприкінці першого тайму, кому надавали допомогу після того, як він підвернув ногу в одному із ігрових моментів. Чарльз на полі. Чарльз пресингує зараз Імерекова, який якраз і підштовхнув його тоді, коли Чарльз упав і пошкодився. Вісенте Гомес не зробив ніяких замін. Вісенте Гомес загалом може бути, напевно, десь в якійсь мірі задоволений тим, що команда проти одного з лідерів чемпіонату не пропустила у першому таймі. Але це все питання відносне, тому що і в стійку влучила його команда, конкретно Чарльз, і мала ще моменти. Ну і подивимося, яким буде другий тайм, подивимося, як ці зміни, зміна, яка відбулася кадрова у Десні, ну і взагалі зміни, які будуть пов'язані з структурою гри Десни в атаці, як вони вплинуть на обидві команди. Філіппо на лівому фланзі відкрився під цю передачу з аута, віддав неточну передачу на Хльобаса. Звичайно, вони всі будуть мінятися місцями. Тепер, я думаю, і Фаворова, Артема побачимо десь там ближче до чужих воріт. Десні треба бити по воротах суперника, інакше
вони не досягнуть того, чого хочуть досягти, і от відбувається нарешті удар. Причому дивіться, і Владислав Калітвінцев так само вискочив на ту позицію, де ми його в першому таймі не бачили. Він був прив'язаний здебільшого до фланга. Зараз пробиває зони центр форварда, пробиває під опікою захисника, але все ж знаходить можливість для удару. Одинадцятка Десни. І перший, ну, назвемо це моментом відносно того, що відбувалося взагалі у грі Десни в атаці в цьому таймі. Другий ось момент виник прямо зараз, після того, як вибив захисник. І з таким рикошетом м'яч полетів у руки Крінському. Атакує Політило, атакує на лівому фланзі, віддав передачу в центр. Цимбалюк отримує передачу от зараз раз за війській. Всю свою енергію, тим, що бігли вперед, заробляють аут гості. У Десни до старту цього матчу була 281 хвилина без забитих м'ячів на своєму полі. І це клубний антирекорд, він триває, тобто він оновлюється щохвилини. Додати вже 49, отримуємо вже 330 хвилин, і Десна насправді має проблеми вдома. Це одна з таких головних червоних ниток, які перетинають от сюжет цього матчу. Десна програла Шахтарю 0-1, перед тим не забила Карпатам 0-0, не забила Колосу 0-0. Ну і все це виливається в те, що останній гол, до речі, лише в другому турі матчі проти Ворскли. Це якраз Філіпов забив в єдиному матчі, який Десна дома виграла. В єдиному із чотирьох. Тому, звичайно, чекаємо більш точних рішень, чекають вболівальники Десни. Ну і ми, як глядачі, які розраховуємо на забиті м'ячі в сьогоднішньому матчі. Мостовий віддає в центр, Фаворов, Артем, ударна позиція. Недовго думаючи, Фаворов пробиває, перед тим була ще боротьба, в якій порушив правила. І це Геннадій Пасіч в епізоді, коли він атакував Мостового. Трошки підкосив Мостового, який вже віддав передачу. У Мостового було попередження за фол на Цимбалюку. У першому таймі так само була жовта картка у Дмитра Хльобаса. Зараз перше попередження для футболістів Олімпіка. Геннадій Пасіч, 41 номер. Огір'я перехопив цю передачу, зробив свою роботу в центрі поля. Звичайно, у верховій боротьбі футболістам Десни куди важче, ніж, наприклад, їхньому опоненту Чарльзу із Олімпіка. Десна – це команда, яка, ви знаєте, втратила в міжсезоння свого такого центрального потужного нападника Безбородька, який перейшов в Олександрію, і футболіст, який багато працював головою, бив головою, боровся головою, і дуже важко стало розраховувати адекватної такої ж заміни. По гренадерству Безбородька не знайшлося. У Десни нікого не купили, і дуже важко було розраховувати тепер на високі подачі. От низом, на реалізацію високих подач, от низом значно краще може вийти у Десни. І зараз йде щось середнє між високою і низькою передачею. Дуже легко для оборонців Олімпіка, вибивають вони м'яч. Повертається до Огірі. Огірі віддав назад, треба витягнути суперників на себе. Паст, його пресингує Чарльз. Паст на Гітченка віддав. Все достатньо так, достатньо гостро і достатньо небезпечно, що, напевно, додає переживань, звичайно, вболівальникам. Трибуни аж затихли, коли це була перепасовка. Тут навпаки трибуни завелися. Короткі передачі. Богданов накидає туди на Фаворова. Фаворов головою виграє той, який Денис вигравав боротьбу, проштовхував туди далі на свого брата. Ну а зараз проштовхує він Тейшейру, проштовхує із порушенням правил. 54-та хвилина.
досі 0-0. Запасні десни тільки зараз розминаються, якраз тільки в групу атаки можуть вийти, і Картушов, і Дігтярьов, колишній, до речі, форвард Олімпіка. Я думаю, що вихід принаймні одного когось із них – це питання не такого далекого часу, оскільки, як бачимо, що тиску на чужі ворота немає, Десна не справляється з роллю фаворита. Передача вперед, Філіпов. Два захисники були поруч, м'яч якимось дивом взагалі дістався ногам Філіпова, але далі вже тяжко було протистояти двом оборонцям. Один політило проти кількох футболістів суперника, скинув на Чарльза, Чарльз повернув не точно. Ришко набирає швидкість, виходить аж до центрального кола. Центральний оборонець. І дивилися за цією атакою, за цими переміщеннями Чарльза, футболісти Десни. І загубили на правому фланзі футболіста. Атака так нічим і не завершилася. Надій Пасіч. Виконує подачу, Гідченко п'ятою віддавав, тут м'яч по рукам пройшов в прямому сенсі по руці Максима Тейшейри. Дивимося. Ну, чому я сказав спершу по рукам, бо мені здалося, що і руку Дениса Фаворова зачепили, і зараз я бачу, що все-таки основний удар припав на руку гравця Олімпіка. Юрій Мажаровський свиснув фол в бік команди гостей. Довга передача, Паст без проблем забирає її. Дуже щільно Вантов закриває Калітвінцева. На Владислава взагалі не доходять ось ці передачі, які проходили загалом у першому таймі. Паста пресингує Чарльз, Паст тільки так у пожежному порядку вибиває за межі поля. Дуже багато передач центральних захисників або ж крайніх на свого вратаря. Вони потім несуть потенційну загрозу, оскільки одразу накриваються. В цьому компоненті дуже здорово сьогодні працює група атаки Олімпіка в плані пресингу, в плані взагалі не дозволяння Десні вийти спокійно з своєї половини поля. І ми бачимо, що під великим питанням взагалі подальша активність крайніх захисників Мостового і Фаворова, і загалом вони ті футболісти, які є значно гострішими футболістами атаки, загалом, ніж так, як ми бачимо сьогодні, нічого у Мостового і Фаворова в атаку особливого не проходить. Так, був в першому таймі один момент, ми забуваємо Андрія Мостового, коли він пробіг 35 метрів, відірвався від захисника і отримав передачу Кузика, просто не вийшов тоді удара, хоча момент був загалом небезпечний. Але я більше не про завершення, я більше про створення цих атак, організацію їх. От передача на Філіпова, Філіпов відклеївся від захисників на фланг, дає передачу, подати у штрафний взагалі нікому, тому треба чекати і шукати підтримку через центр. Огіря
При ним виростають, максимально виростають зараз футболісти суперників. Богданов знаходить Фаворова. Це дуже гарно зараз вийшло з передачею. Фаворов. Фаворов штрафнув майданчику. Богданов б'є! І не забиває! Андрій Богданов розстрілював ворота. Він почав гостроту цієї атаки з цією передачею. Далі Фаворов, те, чого не вистачало, він нарешті обігрує суперника один в один. Бачить Богданов, і той практично як пенальті пробиває. Чому Кринський вже гадав, завалився у кут. Ну, це дійсно був як пенальті. Богданов просто не влучив у кут. З цієї точки буде видно весь біль 90 номера Десни. Весь біль і всі страждання того, що він був ну дуже близько. Він був занадто близько, цілком можливо, що він вже відчував, що м'яч летить куди треба. Але ні, і одразу відповідь Олімпіка. Чарльз штрафнув майданчику. Чарльз. Як електричка. Приміська електричка зараз забігав. Штрафний майданчик. Десни. Ну, кинулися під нього захисники. Відібрали цей м'яч чисто. Одразу ж відповідь. Відповідь команди господарів. Хльобас вичікував момент для зручної передачі. Віддав її в центрі підбирання за Хльобасом. Хльобас розвертається. Рикошет лежить на газоні Максим Тейшейра, але Десна атакує. Десна на це не реагує. Подача. Удару немає. Тейшейра вже підводиться. І цікаво, який його фізичний стан, оскільки так приліг він. І здавалося, що надовго. Але ні, в жодному разі не хочу називати це якоюсь там симуляцією чи чимось іншим. Просто факт залишається фактом. Тейшейра швидко підвівся і через біль чи ні, я не знаю, але не розпочав атаку своєї команди. Ну, от активність Мостового у відповідь на Фаворова. Мостовий стріляє, удар по воротах і знову вище воріт. Дуже схожий епізод, як було з Калітвінцевим. Ось це стиль Олександра Філіпова. Його моментів ми у цьому матчі ще не бачили. Філіпов любить ось такі переміщення. Філіпов любить ось ці передачі низом, грати з захисниками на випередження. Не дуже охайно він пробив загріб лівою ногою над воротами. Ну, ось один з тих гравців, який розминався, і той футболіст, якого чекають, трибуни виходить на футбольне поле. Єгор Картушов замість Дмитра Хльобаса. Єгор Картушов, я повторю. От чуємо, як його зустрічає стадіон. Я повторю, Єгор Картушов, автор асистентського хитрику в минулому турі в матчі проти Маріуполя. І після трьох результативних передач, двох на Філіпова, однієї на Хльобаса, Картушов вийшов у лідери взагалі по асистентам в чемпіонаті України. В нього 6 передач, у Тайсона 5. Ну і ще у багатьох групи футболістів по 3 передачі. Але сам факт, той компонент, в якому традиційно в чемпіонаті України лідирують гравці Шахтаря або ж Циганков, знаходиться попереду. Зараз ось цю позицію, все лідерство обіймає футболіст Десни Єгор Картушов. Одна з передач була взагалі ну, супер розкішною в моменті, коли Десна забивала другий м'яч. Єгор Картушов подарував солодку передачу Олександру Філіпову. Зараз він входить у гру. Входить у гру точно так, як і Фаворов. Важкувато. Перше рішення було не дуже чітким. Він втратив м'яч. Мала розпочатися атака суперників. Ну і дві заміни. Причому дві заміни спрямовані на атаку. Вже зробив Рябоконь. Ну а Вісенте Гомес поки що без введення нових футболістів. Ну, у нього дійсно, у нього там багато молодих хлопців, багато тих футболістів, які не мають такої якоїсь колосального досвіду в іграх УПЛ, а в такому матчі, де треба зіграти чітко, в якому поки що ніхто з футболістів Олімпіка загалом не випадає. Чи варто взагалі Вісенте Гомесу ризикувати, щось міняти? Хіба щось нове? Іспанський тренер родом із Більбао зараз нам вигадає і продемонструє. Зараз подивимося момент з Мостовим. У нього вже була жовта картка, але зараз загалом Мостовий зіграв у м'яч. Чисто зіграв і далі вже обопільне зіткнення, якому більше дісталося Геннадію Пасічу. Ну і нічого особливого для Мостового ніхто не вимагав із футболістів, із тренерського штабу Олімпіка. Але загалом Геннадію Пасічу від того не легше. Він
за межами поля. У нього проблеми і йому треба допомога. Зараз у меншості ці хвилини перебуватиме команда Вісенте Гомеса. Подача, штрафний майданчик. Тут більше шансів у Десни виграти підбирання, ніж пробити по воротах. Богданов віддавав передачу. Не дуже зручна і не точна ця передача. Далі порушення правил під час виходу суперника із оборони. Денис Фаворов заробляє фол на Тейшейрі. І Тейшейра подивився так в бік четвертого арбітра, в бік таблички. І ці очі запитували, не вже мене, не його, а Геннадія Пасіча, який так і не зміг через пошкодження, ось він, продовжити гру. Фабіньо з'являється на полі. Він же Фрейтас. 70-й номер. А тут дуже грубий фол і червона картка. Пряма червона картка. За гру високопіднятою ногою, ви все бачили, і ви бачите це обличчя Андрія Гіченка, якому одразу ж почали проводити, ой-ой-ой, з носом маніпуляції. Ну, так не можна. З носака, не встигаючи за м'ячем, Гіченко боїться, але зараз його крик рознервував стадіон. Тарас Завійський отримує пряму червону картку. Тарас Завійський отримує червону картку. І це сьома червона картка для Олімпіка в 10 матчах чемпіонату. У Дніпра один, в Колоса, в Олександрії по дві. Ще група команд по одній, у Десни жодної. Олімпіка 7. Ну, Десна в більшості. В минулому турі Олімпік програв Зорі 0-5. І рахунок був 0-0 до 37-ї хвилини, до 40-ї. На 37-й Павло Ксьонц отримав пряму червону за вже грубий підкат ззаду. І після того Зоря забила 5. Після того гра Олімпіка просто розвалилася. Ну і Зоря, звичайно ж, додала. Зараз ситуація така, що рахунок 0-0. 67-ма хвилина. І Десна має моральну зараз перевагу. Моральну в плані того, що трибуни влаштовують їм велику підтримку. Ще один фол. Готується стадіон зустріти штрафний Андрія Богданова. Богданов високо, удару по воротах немає. Бачу, була непогана. Влітали в неї в той м'яч кілька футболістів Десни. Ну і Десна затримується на чужій половині поля. Богданов переведення. Неточний пас був. Махнули повз м'яч футболісти Десни. Артем Фаворов відчув ситуацію, трошечки м'яч не наздогнав. Ну що ж, цікаво, як розпорядиться Десна одним зайвим гравцем. Пішов Тарас Завійський, центр хавс поля. Залишається, звичайно, два опорних півзахисника. Залишається Політило і Цимбалюк. Їм допомагатиме Тейшейра. Можливо, менше атакувальної роботи, але більше захисної. Принаймні, ніяких замін прямих Гомес не робить.
Ну, Олімпік в цій ситуації, коли Десна могла завоювати перевагу, користуючись неохайністю скидки на свого голкіпера, неохайністю оборони Десни, зараз отримує право на дуже важливий стандарт. Важливо його правильно розіграти, важливо спробувати завдати удару по воротах. Немає цього поки що. Тейшейра. Ну і на цьому все, неточна передача. Олімпік не йде в пресинг, Олімпік опускається вниз. Олімпік розуміє, що зараз, маючи одного футболіста менше, йти лізти в пресинг великими силами, втрачати ось цю енергію. Це не потрібне. Непотрібні речі, непотрібні рухи, тому Олімпік спускається зараз в 5 захисників. Команда грає під час атакувальних дій Десни. І традиційна передача під себе, чи на лінію пенальті, чи на лінію штрафного майданчика. Вона не проходить. Натомість футболіст, який вийшов останнім на заміну. Якраз в тому числі закрити завіску, закрити позицію завіску. Тримує по нозі. Досить ширше грати Рябаку, ні його помічники. Пасіч один на фланзі. Знову брак при передачі, але залишається з м'ячем. Пасіч входить в штрафний майданчик. Пасіч б'є поворота з гострого кута. Пас був готовий до цього удару. А от Картушов не до кінця готовий до вкидання паса. 76-та хвилина. І зараз після цього повтору ми ще раз оцінимо, як гостро пройшла атака Олімпіка. Ми побачимо заміну. Віталій Балашов замість Максима Тейшери. Віталій Балашов з'являється і Вісенте Гомес кидає свіжі сили в атаку, причому Віталій Балашов жодного разу в цьому сезоні не виходив в складі Олімпіка. Передбав Фабіньо. Калітінцев. Тримає м'яч Владислав. Знаходить його передачу партнер стінкою Богданов. Калітінцев, натикаючись на суперників, падає. Дуже здорово, дуже грамотно. Майже всіх епізодах грають центральні оборонці Олімпіка. Пара Зодько-Гришко. Звичайно, не зменшуючи достоїнств інших футболістів, які сьогодні багато і здорово працюють на оборону. Тож хочеться відзначити, що так жодного разу ніхто із гравців Десних не обіграв, не пройшов поки що, принаймні на 78-му хвилину. От залишається надіятися лише на якісь дальні удари господарям поля або на якусь на спробу гостроти якоїсь нової, чогось нового, чогось вигадати особливого. Ну зараз знову більш-менш прямолінійно. Ми так зіграли
чернігівські футболісти. Калітвінцев просив передачі ліворуч, пішов удар, блок, корнер. Безпечніший у грі головою десь якраз їхній капітан з Фаворов. Правда, шансів виграти верхову боротьбу дуже мало. От низом можна спробувати. І приходить момент. Момент, який міг завершуватися забитим м'ячем. Подивіться, в першу чергу дивимося, чи не було положення поза грою. Арбітр не підняв прапорець. Боковий точно не підняв прапорець. Арбітр, по-моєму, показав порушення правил з боку Олександра Філіпова. І залишається м'яч гравців Олімпіка. Тим часом Рябоконь випускає ще одного форварда. Гравець Олімпіка Максим Дігтярьов виходить замість центрального хава Андрія Богданова. Рябоконь кидає ще одного форварда для того, щоб виграти цей матч. Звичайно, це надзвичайно важливо. Команда, я вже говорив, лише в другому турі одну із чотирьох матчів одну перемогу вдома здобула. Навіть із п'яти поєдинків. Були поразки від Львова, Шахтаря, нічиї з Карпатами, з Колосом. Ну і лише у другому турі тут, на цьому стадіоні, була переможена Ворскла. Весна, до речі, в Кубку України зустрінеться з командою першої ліги на виїзді. Ось це якраз про домашні виїзні серії команди Рябоконя. Кубок зовсім інша історія, звичайно. Тим не менш, так дісталося цього тижня по жеребкуванню, що Десна поїде на виїзд до команди першої ліги. Команди нижчих дивізіонів, як би там не витягалися кульки, обов'язково прийматимуть команди вищих на своїх полях. В даному випадку першоліговий Миколаїв прийматиме Десну. І Олімпіку дісталася команда з УПЛ. І Олімпік поїде в гості до Маріуполя. Це все буде базовий день 30 жовтня. Ну і, звичайно, Динамо-Шахтар. Центральна пара 1/8 Кубка України. Гранди, які зустрілися далеко до вирішального матчу. Презингують паста і захисників. Чарльз. Перепрошую, Фрейтас. От зараз Чарльз падає у боротьбі без порушення правил. Було видно, що футболіст дійсно був перший на м'ячі. Дістається Єгору Картушову. Картушов виконує подачу. А пробити поки що нікому. Огіря. На правий фланг багато гравців Десни, аж четверо заходять в штрафний майданчик. Іде подача, і Дігтярьов не дістається до цього м'яча. За високо, за сильно і трошечки задалеко. Квітенцев навісив на Дігтярьов. Улюблений рахунок Десни в домашніх матчах цього сезону. Тримається на 82-й хвилині. Нагадаю, що сьогодні вже вночі зіграли Ворскла і Маріуполь 1-1. Іченко головою вибиває. Філіпов продовжував. Огіря. Картушов втрачає м'яч. Картушов уже, я думаю, аналізував свої подальші дії, вже дивився, куди віддати передачу. В простій ситуації не обробив м'яч. Віддав передачу трошки в спину Картушову. Картушов виплутався з цієї ситуації. Десна переходить в позиційну атаку. Тут поки що можна контролювати м'яч ближче до штрафного
вже буде занадто тяжко. І не видно, що є перевага. Так? Не видно, що є перевага кількісна, не видно, що гравців Десни на полі більше. Не можуть вони використати зайвого. Ще між них пропустив Філіппо м'яч дуже образливо. Ну і Чарльз робить свою роботу. Прикриває м'яч корпусом, отримує удар ногах ззаду від захисника, заробляє штрафний, відпочинок, паузу, можливість відвести м'яч від власних воріт подалі. Ну, Джефрі Чарльз зараз прострілює, прострілює не точно. Ще один штрих до розмови про втому вже взагалі футболістів групи атаки. Команди гостей. Позиція, і Фаворов пробиває, а брат на правому фланзі просив кинути йому в ноги, покотити йому в ноги, у вільну зону віддати передачу. Денис Фаворов просив. І якби, звичайно, цей удар залетів у ворота, проблем би ніяких не було, а так Фаворов прийняв рішення, те, з яким можна сперечатися. Санте Гомес місяць, як тренує Олімпік, і змінив на кращу ігру і результати цієї команди. Те, що відбувалося на старті сезону, під керівництвом Жуліо Сезара, просто взагалі катастрофа була. Ну і в наступному турі, в останньому турі першого кола, Олімпік прийматиме Ворску. Ну а Десна полетить у Запоріжжя, грати з Зорею, центральний матч туру. Зоря прийматиме Десну, причому, чому я кажу полетить, тому що зараз буде перерва на збірні, і Зоря і Десна летить на міні-збір в Туреччину, буквально післязавтра. Після цього міні-збору одразу ж полетить напряму з Туреччини до Запоріжжя. Готуватися до центрального матчу туру проти Десни зараз. Проти Зорі зараз чернігівці захищаються і захищаються валідольно для своїх уболівальників. І це удар по воротах від Гітченка, по власних воротах. Звичайно, він намагався просто ситуацію врятувати, вибити, направити кудись подалі від воріт. Вийшло так, що ледь не за автоголив зараз досвідчений захисник оборонці. Він то виводить для Олімпіка. Готовий буде для Олімпіка. Подача. Ой, м'яч оборонці. Прийняти нормально, але не виходить. Наталія Балашова. Десна дуже близька до того, щоб не забити у четвертому домашньому матчі поспіль. Це якась, не знаю, це якась парадоксальна взагалі математика. Хороша передача на Дігтярьова. Дігтярьов скидка. Дігтярьов скидав на Фаворова. Фаворов упав у боротьбі з захисниками. Все було чисто. Принаймні на перший погляд. Інша справа, що не дуже точно Дігтярьов робив цю скидку. Та й сам Дігтярьов, якщо чесно, міг пробивати. Але відповідь Олімпіка. Тут Пасіч. Пасіч набирає швидкість. Пасіч. Пасіч. Кладе опонента. Пасіч. Гольова позиція. Пасіч не забиває.
І ось ці руки на головах нападників Олімпіка. Вони максимально точно характеризуються ситуацією, які нерви і крики. Євгена Паста, подивіться, прострілювати було ні на кого. Але ліг мостовий під цю передачу Пасіча, і м'яч у Євгена звалився з ноги. А це попередній епізод, боротьба Цимбалюка з Фаворовим. Цимбалюк без фолу зараз розібрався в цій ситуації. Звичайно, рукою допоміг, але це все в рамках правил. Фаворов відлетів від нього і упав. Ігор Клименчук на останні вже хвилини матчу виходить він замість втомленого, побитого Джефрі Чарльза. 89-та хвилина. Виходить, звичайно, в першу чергу так от відзахищатися, не дати, як зараз от Балашов, не дати спробувати розвинути атаку. Ігор Клименчук допомагатиме в першу чергу втримати цей результат. Була можливість щойно хвилину тому вирвати, можливо, навіть уже три очка, вирвати перемогу. Пасіч не влучив у майже вбивчій ситуації. Не влучив, і тепер треба захищатися. Тепер уже у Десни, потенційний момент, там якраз Клименчук на лівому фланзі допоміг. Мостовий, Картушов знаходить мостового, мостовий низом віддає передачу, Десна грає дрібний пас, удар по воротах! 1-0, 90 хвилина, Артем Фаворов побіг, я не знаю, куди він побіг, я зараз думаю, що весь Чернігів, який вболіває за Десну, готовий бігти за Артемом Фаворовим. Дивимося! Картушов на мостового, мостового зрячого віддає під себе. І тут вирішуючий в стіночку обігратися Фаворов із Дігтярьовим. Скільки вже разів сьогодні таке не проходило? Скільки разів обривалися ці передачі? Б'є Фаворов, м'яч рикошетить від ноги Клименчука. Бог ти мій, яке нещастя. Да? Вийшов на заміну. Кринський реагував на цей удар Фаворова з великою долею ймовірності. Він би відбивав цей м'яч, але рикошет. Рикошет. Допоміг Десні забити. Хай там як. Ну, ви розумієте, це класична ситуація, коли голи не пахнуть. Голи не пахнуть для тієї команди, яка забила. І 5 хвилин додав арбітр. 5 хвилин додав арбітр перед тим. Точніше, після того, як він просигналізував про це четвертий, і Десна забила м'яч. Юрій Мажоровський дав Артему Фаворову жовту картку за, звичайно, ми розуміємо, за те, що зняв футболку, і тільки за це, за надмірні емоції. В таких ситуаціях картки не дають. Ну і Десна таки забила. Вперше за, зараз порахую, 281 плюс 90, так, 371 хвилина. Це клубний антирекорд, він буде триматися. Напевно, Чернігові сподіваються, що недовго. 370 хвилин без забитих м'ячів. Але зараз це не головне, зараз ці цифри відходять, звичайно, на другий або ж навіть третій план. Десна таки забила, і Десна дуже близька для того, щоб взяти ці три очка. У матчі, в якому три очка, ну, матч ще не закінчився, але погодьтеся. Фісенде Гомес так само міг брати три очка в цьому матчі. І питання в тому, чи команда, чи його команда сьогодні заслужила так от програвати на цю хвилину. Давайте дочекаємося, чим завершиться цей поєдинок. Картушов робить подачу. Удар головою. Кринський витягує. Кринський витягує на 93-й хвилині. Вже в Десни і моменти пішли більш гольові, ніж ті, які були. От бачите, як, наскільки команді легше стало, наскільки от коли забувають, наскільки розслабляється. Дігтярьов пробивав головою. Футболіст такий зробив результативну передачу. Фаворов, м'яч залишається у грі, не в офсайді. Картушов, традиційна передача трошечки під себе. Зараз вона не точна, по-перше, по-друге, легко перехоплюється.
Тут необхідно було в чотирьох максимально чисто забрати Балашова м'яч. Чемалашов правильно все робив, в принципі, підставлявся під фол, але фолити в такій ситуації, ну, це було б занадто нерозумно від гравців Деснита. Вони м'яч забрали акуратно, і ми бачимо, що Балашову, в принципі, там ніхто й не допоміг. Дуже сильно втомилися гості. Втомилися, та взагалі за матч, та грою уменшиться, звичайно, 70-ї хвилини. Фаворов. Це буде контратака. Це буде контратака. Зараз от Денис Фаворов. Відігрався він з братом через партнера. Пішов пас на Філіпова. До Філіпова м'яч не дійшов. Десна, звичайно, хоче зараз добити суперника. Десна хоче добити цей результат. Закріпити, так би мовити. Залишається одна хвилина. І, напевно, останній момент Олімпіка. Євген Пасіч. Трошки жорстка передача, але Фабіні її приймає. Пасіч. Навіс. Удару по воротах немає. Грамотно корпусом господарі відтіснили нападників, суперників. Ну і зберегти м'яч не вдається. Чому? От чому ніхто зараз не допоміг? Тільки так, вперед вибити, і ще навіть секунди для контратаки. Ну, ж таки, про закріплення успіху думають футболісти Десни. О, зараз Гідченко на досвіді віддав назад. Чому бігти вперед? Ну, фінальний свисток. Абсолютна радість Десни. Тим Фаворов на 90-й хвилині забив цей переможний м'яч. Ще свіжі емоції від забитого м'яча, як позитивні, так і негативні, для кого як. І повертаючись до цієї розмови, чи заслужена для Олімпіка, так би мовити, ця поразка. Рівний матч, в якому пощастило наприкінці матчу Десні. І за ось ті, ще раз давайте подивимося гол, за ось ті нещастя попередніх поєдинків домашніх, Десна була зобов'язана колись уже забити, виграти вдома. Сьогодні друга команда на цю секунду чемпіонату України втримує свою позицію. Десна виграє 1-0, набирає 20 очок. Ну і чекає інших результатів туру. Звичайно, на початку сезону, коли брав інтерв'ю футболістів Десни, і тренери, вони говорили про Єврокубки багато. Тоді це сприймалося інакше. Зараз, коли у команди після 10 турів 20 набраних очок і високі шанси, так би мовити, на верхню шістку. Це вже розглядається, ці слова розглядаються зовсім інакше. Поки що на цьому все. Для вас цей поєдинок коментував Володимир Звіров. Ще раз про статистику. 25 ударів на дві команди. Ну і загалом достатньо бойова гра. До побачення. Перемог вам та вашим улюбленим командам.